Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У Китаї помер лікар, який першим повідомив про коронавірус. Лікар-офтальмолог Уханю Лі Вэньлянь забив на сполох ще в грудні минулого року. Тоді він розіслав повідомлення колегам про зараження людей новим коронавірусом. В ніч проти 7 лютого він помер у шпиталі після реанімації. 34-річний чоловік заразився небезпечною пневмонією, коли допомагав пацієнтам. На сьогодні у світі зареєстровано майже 31,5 тисячі лабораторно підтверджених випадків нової коронавірусної інфекції. 639 людей вже померли від цієї недуги. За даними Міністерства охорони здоров'я України, в нашій країні поки не зафіксовано жодного лабораторно підтвердженого випадку нової коронавірусної інфекції. Життя дорожчає. Україна змінила місце в рейтингу за дорожнечою життя. Згідно міжнародного дослідження, за підсумками 2019 року, наша країна піднялася на 5 рядків до 107-го місця. Загалом у списку 132 держави. Експерти врахували такі показники, як купівельна спроможність населення, вартість оренди і купівлі житла, ціни на продукти та середній чек в ресторані. Найдорожчі для проживання сьогодні – Швейцарія, Норвегія, Ісландія, Японія і Данія, а найдешевші – Узбекистан, Сирія, Індія, Афганістан і Пакистан. В Україні хочуть заборонити продаж цигарок людям до 21 року. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Таким чином, його розробники збираються зменшити кількість курців серед неповнолітніх. Також документ передбачає заборону сигарет зі смаковими добавками, рекламу цигарок в інтернеті та розширення переліку місць, заборонених для паління. Автори законопроекту сподіваються на його підтримку. Говорять, за даними досліджень, зараз 95% курців – це українці до 21 року. Состояние на 2019 год 24% взрослого населения курят ежедневно. Из них 42% – это мужчины, 9,4% – это женщины. И 2% взрослых курят время от времени. Каждый третий подросток знакомится с сигаретой до 15 лет. И 95% взрослых курильщиков пробовали сигареты до 21 года. Дніпропетровщина – друга область за рівнем народжуваності. Минулого року в Україні з'явилися на світ більше ніж 310,5 тисяч немовлят. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомило Міністерство юстиції України. Лідером стала Київщина. У столиці народився кожен десятий малюк. В нашій області у 2019-му побачили світ майже 23 тисячі дітей. Львівська та Одеська область відповідно посіли третє та четверте місце за рівнем народжуваності. Найменше немовлят народилося в Сумській, Чернігівській та Луганській областях. Міжнародні експерти у Кам'янському. Вони прибули для консультації щодо залучення молоді до міської програми «Бюджет участі». Ця співпраця проходить в рамках меморандуму «Молодь у бюджеті участі Кам'янського від активності до партнерства». Деталі зустрічі в нашому сюжеті. Україна посідає четверту сходинку у рейтингу європейських країн, де успішно реалізується програма «Бюджет участі». Чималий внесок зробили у Кам'янське, кажуть експерти. Завдяки активному впровадженню програми місто обрали для співпраці з Радою Європи. Рада Європи підтримує розвиття демократії, значить, на Україні. І от в рамках цього співпраці вони підтримують виконання проєкту і тут, в місті. Чинниками для визначення майбутніх партнерів Ради Європи слугували вже наявні успіхи у реалізації програми «Бюджет участі» та бажання міста і його керманичів співпрацювати. Основний критерій – це готовність, досвід, який вже є, і готовність міста до і бачення міста, як можна вдосконалювати довіру, демократію і будувати довіру на місцевому рівні. Кам'янське показало, що вона йде по цій дорозі, має досвід і має бажання продовжувати цей шлях.
зокрема, от залучення молоді до цього процесу, вже такий наступний крок. Бюджет участі – програма, завдяки якій кам'янчани розробляють і втілюють власні проекти за бюджетні кошти. Цього року кількість учасників програми зросла в шестеро, а її фінансування збільшили майже до 4 мільйонів гривень. Активно займаємося бюджетом участі з 2017 року. Якщо проаналізувати ці проекти, які подавались, то іменно молодими людьми подавалось приблизно на рівні 25%. У нас в місті є созданный коммунальный заклад, центр молодежных инициатив. То есть мы также часто встречаемся с молодежью, молодежным парламентом. То есть нам есть с кем, скажем так, работать и через кого активно продвигать вот это все направление. На зустрічі міська влада Кам'янського і європейські експерти обговорили механізми більш активного залучення молоді до громадських ініціатив. Серед іншого – це впровадження сучасних практик та обмін досвідом з європейськими країнами. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Незвичайний арт-об'єкт на подвір'ї 71-ї школи. Замість напівзруйнованої вентиляції тут з'явився величезний кубік Рубік. Його прикрашають роботи учнів школи. Бачила новий мистецький об'єкт наша Лідія Дмитрашко. Ось тут одна моя робота, та також тут котик, якого я малювала. Восьмикласниця Марія – одна з тих, хто розмальовував арт-об'єкт на шкільному подвір'ї. Дівчина мріє стати художницею, навчається в школі архітектурного напрямку. У дворі цієї школи багато років стояв напівзруйнований вентиляційний фільтр бомбосховища. Його й перетворили на арт-об'єкт. Оскільки це є двір, де гуляють діти, де вони там займаються спортом, дихають повітрям, проводять свій час. Тому ми вирішили зробити такий об'єкт, який би був яскравим, цікавим і плюс до того, в якому створенні якого вони б приймали участь. Місцеві скульптори, до яких звернулися по допомогу, одягли вентиляцію в захисну конструкцію, надали їй вигляд кубік Рубіка. Виникла отака ідея зробити кубік Рубіка, який окреслили роботи наших учнів. Учні декілька разів були на базі, малюнки робили, бачили, як проводиться обжиг цих пліточок і дуже зраділи, коли кубік Рубіка був оформлений. Розмальовували частинки арт-об'єкту учні 8 та 9 класів. Я дала дітям завдання зробити ескізи кахельних плиток, які будуть в цьому арт-об'єкті. Вони задоволені прийнялись за роботу, багато розпитували, чи можна малювати такий малюнок, чи інший. А оскільки можна було намалювати будь-що, свої найкращі втілення зробити в цій плитці, то вони виконували це з великим натхненням. Вчителі радіють, що діти долучилися до цієї творчої роботи. Змогли побачити піч, де загартовується кераміка, і спробували себе в новій техніці малювання. Я вперше спробувала малювати на плитках. Це дуже спочатку було тяжко, а потім я звикла, і мені це здавалося дуже цікавим та незвичним. Я малювала різні сюжети для цього кубика, котиків, русалочок. Частину кераміки діти забрали додому, інша прикрасила кубик. Загалом на арт-об'єкті 700 розмальованих плиточок. Важко уявити, що через багато років тут будуть діти дивитися на мою роботу, на мого котика, та сподіваюся, їм він сподобається. Лідія Дмитрашко, Євген Колінцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.